Двоє миколаївців травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді у Хмельницькій області. Миколаївчанка повернулася з Італії, де було зафіксовано спалах коронавірусу. Розповіла, як реагують місцеві та сурбічани. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. Двоє жителів Миколаївської області, травмованих в дорожньо-транспортній пригоді в Голоскові, в стані середньої важкості перебувають в Витичівській райлікарні. Заступниця головного лікаря з медичної частини Раїса Сербіна розповіла, пацієнти – підлітки, хлопець та дівчина. Пасажири автівки «Субару», яка зіштовхнулася з ладою. Її водій загинув на місці пригоди. Далі про це в матеріалі наша колега з Хмельницька Світлани Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці близько 7 години в Голоскові Литичівського району. Дорожньо-транспортна пригода на автодорозі М12 Стрий-Знам'янка, 295 кілометр. Прибули на місце події. Було виявлено два автомобілі, які зараз знаходяться. Водії викликана швидка медична допомога, є троє травмованих. Один автомобіль – «Лада», інший автомобіль – «Субару». У «Субару» всі залишилися живі. В авті їхала родина з Миколаївської області – чоловік, дружина та двоє дітей. Батьки значних травм не зазнали. Двох травмованих, хлопця і дівчину, з місця аварії доправили швидкою допомогою сюди, у Литичівську районну лікарню. У них множинні травми та забої. Стан середньої важкості, доставлений лікарями швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Зараз вони з стану травматичного шоку виведені. Ну і чекаємо далі вже повного дообстеження, щоб вже знати повністю діагноз. Їх оглянув хірург, травматолог, анестезіолог, невролог. Обстежені вони лікарем ультразвукової діагностики. У дітей, каже лікарка, струс мозку, закриті черепно-мозкові травми, численні забої та підозри на перелами деяких суглобів. Загрози для життя в них немає, слава Богу. Ну, а далі це ще буде залежати від того, як будуть налаштовані родичі, через те, що вони не місцеві, вони проїздом тут знаходилися з Миколаївської області, тому як ця далі вже ситуація вже буде. За їхнім станом це вже далі вже буде проводитися. Це те, що залишилося від лади після лобового зіткнення «Субару». 46-річний водій, житель Хотинського району Чернівецької області, загинув на місці. Його тіло з автівки діставали спецзасобами. Там на місці констатована вже біологічна смерть, і вже такі пацієнти вже зразу направляються до судово-медичної експертизи. Це вже із залученням правоохоронних органів і судового експерта. До нас вони вже не доходять. Вилучено з автомобіля з дозволу власника. Подушка безпеки з трьома автомобілями. На час зйомки слідчий відділу розслідувань ДТП головного управління з поліції в області Сергій Гонтар разом із понятим і експертним криміналістом обстежували місце пригоди, опитували свідків. Жодних версій до завершення слідчих дій Сергій Гонтар не оприлюднив. Проводиться огляд місця дорожньо-транспортної пригоди, буде призначений ряд експертиз, буде вирішено питання щодо винної особи. На даний час встановлено, що водій ВАЗа загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Це все, що на даний час можу повідомити. Італія стала епіцентром спалаху нового коронавірусу в Європі. За минулі вихідні число підтверджених випадків інфікування в країні досягли 152. Четверо померли. Євгенія Лаврова, жителька Миколаєва, працювала в рекрутинговій компанії на півночі Італії. Жінка розповіла, що зараз відбувається в регіоні. Я вилітала з маленького аеропорту з Мілана, з Мальпенси. І в той час, коли летять українські авіалінії, летячі авіалінії з пострадянського простору. Тому там не було жителів азіатського регіону, як таких в цей час. Коли я летіла, ніяких перевірок медичних ми не проходили. Так само, як в Італії, і тут по прильоту також. Євгенія Лаврова виїхала з Італії до того, як там закрили на карантин деякі міста. Розповідає, що молодь з її оточення повертатись через хворобу поки не збирається. Люди старшого покоління – навпаки. Паніки як такої немає серед людей. Але великі футбольні матчі закриті зараз. Не грає серія А, перенесена дата футбольних матчів невідомо наскільки. Лікарні Миколаївської області готові до прийому пацієнтів з коронавірусом, якщо такі будуть. Телефоном говорить Павло Георгієв, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації.
Ми виділили додатково 100 тисяч гривень і зараз ще 50 – інфекційні лікарні. І закупили комплекти одноразового одягу індивідуального захисту. Плюс окуляри, щитки, спеціальні рукавиці і дезінфікуючі засоби. Відомо, що вже сьогодні помер четвертий пацієнт. Відомо, що деякі країни навколо Італії закрили кордони. Тому у нас це не те, що бентежить, але змушує задуматися і, звичайно, це напруга. Чекаємо, чим закінчиться в Польщі. Є підозра, чим закінчиться. Подивимось. Станом на 23 лютого у світі зареєстровано 78 тисяч 817 лабораторно підтверджених випадків. З них 2462 летальні. Одужало вже 23 тисячі 232 особи. 81,3% усіх випадків гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом, зафіксовано в одній провінції Китаю – Хубей. За межами Китаю виявлено 1725 випадків у 29 країн світу. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку не зафіксовано. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаємо гарного дня.